Так. Давайте подивимося, які вузли зараз візьмемо ось таку от. Це у мене 0,10 мармишечка. Зараз спробуємо на неї ловити. Значить, друзі, дивіться, все дуже легко в'яжеться. Беремо мармишечку, заводимо туди, на що ми там, ліска у нас, шнурочок. У мене шнурочок без повідця. Завели, ось так от вона у нас висить. Перегибаємо, пальчиком притримуємо. Виходить ось така петелька. І потім отак от робимо 5-6 обертів. Ось, цього буде достатньо. Далі, дивіться. У нас отут виходить отака от петелечка. І ми краєшок заводимо в цю петельку. Все. І потім ми просто беремо і затягуємо. І у нас виходить дуже гарний, надійний вузол. Надійніше вузла для мормишечки я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть. Отакий от гарний вузолок. Зайве зараз обріжу і вперед рибалити. Такий окунець малесенький на спінінг категорошка сьогодні прокльовує. Будемо шукати щось більшого. Спробував на хробачка. І на силікон результат один і той же. Малесенький окунчик. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. На буквально півгодинки заїхав на таку водойму. Дуже цікаво половити рибку. Поки що відзивається ось такий от окушок. На свою ловлю кастинговий спінінг на свій котигорошко. Поставив ваги. Тут бачите течія, поставив 0,15 і з приманочкою такою 0,6 дюйма. Кліє практично на кожному закиді. Оце щось і зацеп. Ні, не зацеп. Ну, окунь маленький, но бойовий. Такі клювання передає в руку, що дуже класно. Дуже класні клювання. Ну, окунець, ви самі знаєте, що він такий воріжка. І спінінг дуже класно передає клювання. Його там, видать, стайка стоїть. Дуже чутливий такий спінінг. Незважаючи на те, що спінінг з клеєчкою, в руку він передає всі клювання. Хочу ще спробувати тубуляр. Тубулярний спінінг.
спінінг зробити. Подивимось, що воно з цього вийде. То все в проєкті. До речі, там от сидить поплавочник, в нього жодної покльовки не було, а я ловлю як з пулемета, получаю масу задоволення. Ух, з дальньої дистанції. Такий проглотив, геть його заглотив. Ну, друже, мені ж треба достати. Мормишечка летить, ну, десь метрів, я знаю, метрів 8-10. Ну, ще вітерець мені тут задуває, тому не сильно зручно кидати. Під водою каміння. Часті зацепи. О, щось спіймав і на поплавок. Ні, не спіймав. Щось перестало влаштовувати в приманочці. Сонечко вийшло і приманочка перестала працювати. Зараз зроблю ще один закид. Якщо ні, то зміню кольор. Пограюся ще з кольорами. Бачите, гратися не прийшлось. Окунець підхватив. Ух, пливи, друже. Пливи, пливи, пливи. Все, поплив. Ех, давай я тебе вкину. Оп, біжи. Карасика я ловив. Щуку хлопці довольно гарно ловлять на цей спінінг. Рекорд. На зараз, що я знаю, це 1,5-кілограмова щука. Скоро буде відео. Хлопець з Фінляндії гарно ловить на мій спінінг і щуку, і судака. Буде відео на каналі, вам покажу. Задоволений. Замовив Артем з Фінляндії. Ще в мене 2 спінінга для своїх друзів. Так що, Артем, тобі привіт. Вже мої спінінги є і в Польщі, в Болгарії, в Фінляндії,
Чехії, ну і в Україні. Задоволення класне, звісно, отримуєш при клюванні такої рибки. Зараз спробую змінити приманочку, бо ця вже підрозбилася. Так, дивимося, що в мене тут по кольорам. Що в мене по кольорам? Ось такі кольори. Хочу попробувати ось таку танточку. Фіолетову. Зараз ні, давайте знаєте, як зробимо. Давайте я попробую ось таку от танточку в маслі, а потім в фіолеті спробую. І подивимось, що воно з цього вийде. Бо, бачите, це вже розбито, ну, але я її там підпаяю, ще вона піде в бій. Малесенький гачок. Нічого, ми її зараз так хопа. О, все є. Взяв я. Так, друзі, в бій заходить мотиль від Бертлі. Тяжка артилерія. Безпроіграшна. Подивимося, як на неї буде сьогодні відкликатись. Ух, жвавий окунець. Ух, клюваки, клюваки, як з кулемета. Щось воно, друзі, чи дощ, чи що, починається. Зараз я спробую ось там от стати, покидати. Я вам не сильно заваджую, якщо я тут покидаю. Нічого страшного?
Бо там вітер задуває, і мормишечка, і вообще тяжело, не докидаю туди, куди хочу. Ага, а тут вітер ще більший. Ще й дощ почався. Все, дощ. Що ви тут, щось ловите хороше? Соміки, так? Да? Бо тут у мене і судачок прокльовував. Дощ, дощ, дощ. Так, пішов я ховатися від дощу, бо це щось не годиться. Пішов дощ. Ех, дощик, дощик. Дощик рибаку не поміг, але камері поміг. Тому зараз трошечки сховаємося від дощику.